привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. Саме зараз Сергій Миколайович заканчує свою доработку. Або не доработку, а ізобретення доробляє дровокол. Сьогодні будемо пробувати колоть дрова. Ну, ми не пробували, але тут слабший мотор стояв. Ну, трошки вдосконалюємо і сьогодні подивимося, наскільки складні задачі він зможе виконувати. Кому цікаво, дивіться відео до кінця, там ми зробимо тест. Ну, вже саме жорстке дерево подивимося, що він не зможе розколоти. Якщо цікавить конструкція даного апарата, ви задавайте питання в коментарях, ставте лайки. Якщо відео набере десь хоч 1000 лайків, ми знімемо детальний обзор даного агрегата. А так, зараз останні штрихи доробляємо. Така переставлялка буде. Ну, більші-менші цурки, щоб підставити. У нас тут завалялась така невеличка купка дров. Ще весною ми спиляли пару дерев, там зайвих було абрикоса. Тут є, є тут шовковиця. В общем, буде з чого попробувати, як воно працює все ж таки. Є тут такі розсохи, ну, додивіться відео до кінця. Ми все ж таки попробуємо туди, я думаю, таке щось вперти, щоб встановило вже цю систему. Ну, подивимось, наскільки великі і коряві дрючки можна ним рубати. Я буду радий, наверно. Ну що ж, попробуємо. Спочатку з тонших почнемо. Далі крепші і крепші будемо пробувати колоть. Так, запускаємо наш агрегат. Трошки помогти, бо це ж 220. Почнемо із простих. Шовковиця, дерево шовковиця, крепке дерево. Виховати дерево. Абрикоса сухо. Thank you.
Наприклад, сосну буде колоти легко, дуб теж легко, акацію буде колоти легко, це 100%. Виклювати вам. Це в'язке таке, як по сучку. Мотор 4 кВт, далеко 220 вольт. Трошки таке серйозніше. В принципі, без проблем. Попробуємо цю. Давай. Це, мабуть, сама жорстка. Це вже я не знаю. Якщо рискова. Супер. Давай отак. Так, да? Так, да, давай. А, ну, коли ж він заглухне. Не глухне. Не глухне зараз. Так, так? Да? О! Заглухне. Давай, так, на ту саму точку. Ну, все равно. Це ж там сучок, да? Сучок. І розсохав. Зараз, щоб розігнали. Поможемо. Давай. Звісно, щоб було 380, то колов би попередили. Thank you.
Да, друзі, це шовковиця. Це не сосна, це шовковиця, вона, по суті, плотне дерево дуже. Погодно всі, акація, бо тут тільки ще м'язкіше. Я вже його розділив, тихай покрив. Просто відео. Зараз просто слухай. Друзі, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, може кому там понадобиться поставити, то ставляйте. В коментарях питайте, кого що цікавить. Ну, я ж сказав, обзорчик знімемо, якщо хоч тисячонку лайків набере відео, тоді знімемо обзорчик даного агрегата. Там, з розмірами, з усім, як ми його робили, розпитаємо Сергія Миколайовича, бо це його, його витвір мистецтва. Довго ми його робили, ну як, не робили, а він стояв. Байду купили, ну, робота стояла, дрова лежали, а зараз канікули новогодні в нас невеличкі, то є трошки вільного часу, то Сергій Миколайович його замутив таку тему. Так що підписуйтесь на... Да, ми його покрасимо, доведемо до ума. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось відео. Набере 1000 лайків, обіцяю, знімаю повністю обзор даного агрегата. Питайте в коментарях, що кого цікавить. Ну, на цьому все. До побачення.